Ну і зараз будемо мати скайп-зв'язок з Криму, власне, з українського Криму, з міста Бахчисарай. Будемо говорити з Ільмі Умеровим, заступником голови Меджлісу кримсько-татарського народу. А, власне, Ільмі Умеров тільки вийшов цього тижня з психіатричної лікарні. Його примусово лікували там. Власне, затримали його 11 серпня. Пробув він майже місяць. Насправді, в жахливих умовах, як він тепер вже описав сам. Ільмір Рустемович є в нас на прямому вже скайп-зв'язку. Дякую вам, що долучились до студії громадського. Доброго вечора вам. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, як ви почуваєтесь, перше запитання зараз? Я хочу вас немножко поправити. Це було не примусове лікування, а експертиза. Ага, експертиза. Це була принудительна стаціонарна експертиза. Дякую, цель, що поправили. Вияснити психическое состояние путем проведения вот этой принудительной экспертизы. Вообще по статье, которая мне инкриминируется, психиатрическая экспертиза не является обязательной. Поэтому от добровольной, от амбулаторной я сам отказался. И в результате провели через решение суда. И несмотря на то, что решение суда не вступило в силу, у нас было право обжаловать, мы его обжаловали. А суд следующей инстанции так и не состоялся. Меня все равно поместили в психиатрическую клинику и провели эту принудительную стационарную судебно-психиатрическую экспертизу. Результаты этой экспертизы вполне меня устраивают, потому что я присутствовал на заседании комиссии, и на это все специалисты в один голос сказали, что никаких психических отклонений у меня нет. У меня, к сожалению, есть соматические заболевания, есть инвалидность, но психиатрических диагнозов и психиатрических отклонений нет. Ільмір Рустемович, як ви зараз почуваєтеся? Як ваш стан здоров'я після всього, що ви пережили? Я знаю, що у вас дійсно були проблеми зі здоров'ям саме в клініці. Я маю на увазі не психічні проблеми, а от, власне, соматичні, про які ви говорите зараз. Ну, соматичні заболівання, вони у мене якби вже давно присутствують. У мене є болезнь Паркінсона і інвалідність по цій болезні. Кроме этого, я перенес 5 лет назад операцию на сердце. Есть некоторые проблемы, в общем-то, и сердечные. Гипертоник с большим стажем. Поэтому у меня как бы диагнозов хватает, но состояние у меня сейчас стабильное. Я готов продолжать судебное разбирательство. Мы будем давать несколько апелляций, связанных в том числе с этой психиатрической экспертизой. Уже на 13 сентября назначено заседание суда. Как бы в прикладном смысле оно уже не имеет никакого смысла. А в смысле накопительства для судов европейского уровня и уровня суда в Гааге, который обязательно когда-то состоится, в смысле накопительства мы проводим определенную работу. Тобто все це готується вже для Європейського суду з прав людини по вашому незаконному фактично утримуванню, я правильно розумію? Ну, не тільки по мені, а взагалі по нарушенням прав чоловіка в Криму. Угу. Де ваша справа одна з інших багатьох? Ну, я думаю, що в результаті воно так і вийде, що це буде один или несколько эпизодов, связанных с моим делом, а вообще будет большое судебное разбирательство, где виновные в этой аннексии, в этой оккупации, в этих процессах, которые сейчас происходят между Украиной и Российской Федерацией, виновные понесут наказание именно в судах вот этой инстанции на уровне Европы и Гааги. Ільмір Рустемович, але коли ви перебували в лікарні, зрозуміло, що у вас там давні хвороби, якось у вашому лікуванні їх вам допомагали працівники цього медзакладу і взагалі в яких умовах ви знаходилися там в цій лікарні? Наскільки вони були придатні для, не знаю, для існування, для можливості якось більш себе нормально почувати при ваших хворобах? Ну, я за ці 3 дні, як вийшов з цієї лікарні, вже множество разів розказував. И во всех средствах массовой информации, наверное, уже информация об этом была.
Я вообще расцениваю сам факт помещения меня на принудительную экспертизу как метод давления, как метод оказания давления. А пребывание в этих условиях как одну большую пытку. Потому что поместить психически здорового человека в общество душевно больных – это уже как бы нарушение его прав. А я не являюсь ни больным, ни осужденным. И по статье, которая мне инкриминируется, эта экспертиза не обязательна. Поэтому я ее расцениваю как один из методов давления, как один из методов заставить замолчать. Угу. Я так розумію, що ви не просто не збираєтесь мовчати, а взагалі і далі будете говорити про те, що відбувається в Криму. Ось сьогодні була остання заява президента Порошенка, який дав доручення буквально голові МЗС про те, що щоб він доповів в Росію про те, що вибори на території України до Держдуми Росії неможливі. Йдеться, звичайно, про півострів Крим. Але я так розумію, що вибори все одно відбудуться. Як ви бачите зараз, як іде до них підготовка до цих виборів? Я так розумію, що кримсько-татарський народ, звісно, в них участі брати не буде. Ну, це як би однозначно. Подавляюче більшість кримських татар участі в виборах приймати не будуть. Ми їх к этому призиваємо. Просимо не приймати участі в виборах, тому що організація виборів на окупованій території приведе до того, що вибори по всій території Російської Федерації треба буде признавати недійсними. А это огромный труд, огромные расходы и без того уже обезденежное или обескровленное государство проводит вот эти расходные мероприятия. И когда процесс возвращения Крыма будет происходить, то Российской Федерации уже без Крыма придется снова проводить выборы, потому что Государственная Дума, выборы, в которые проходили на не своей территории, будут признаны недействительными. Дякую дуже, Ільмір Рустемович. Ільмі Умеров, заступник голови Меджлісу кримсько-татарського народу, скайпом з Бахчисараю, був з нами на прямому зв'язку.